коронавірус повертається. На Закарпатті фіксують суттєве збільшення хворих. Минулому тижні ми фіксуємо збільшення кількості першовиявлених випадків на 294%, це із 33 з попереднього тижня на 130 на минулий тиждень. І це все практично дорослі. Ми бачимо, що це відображається на завантаженості наших ліжок. Якщо на минулому тижні ми говорили про 5%, то зараз ми вже говоримо про 10%. І 73 пацієнти перебувають в закладах охорони здоров'я у відділеннях, які передбачені для хворих з COVID-19. Третина з них потребує кисневої підтримки. Найбільше вірус циркулює в громадах Берегівщини, Ужгородщини та Мукачівщини. Разом з тим жителі краю продовжують хворіти і на грип та ГРВІ. Вже третій тиждень поспіль медики фіксують приріст захворюваності. Так, минулого тижня захворіло 4123 особи, і це є на 13% більше за попередній тиждень. Ріст захворюваності ми спостерігаємо майже по всім територіальним громадам нашого регіону. В групі ризику щодо захворіти грипом та ГРВІ у нас традиційно є діти, їх є більше, ніж половина в структурі захворілих, тобто 2283 особи. Але в цілому, крім дітей, дуже високі шанси захворіти мають дорослі. Ужгородці розповідають, настав час піднімати імунітет. Діляться своїми методами захисту від сезонних захворювань. Буду з лимоном треба пити. Ну от я скажу, представляєте, мені 74 роки, а я плаваю по 3 кілометри, по 5 кілометрів, не встаю совершенно. Треба піднімати імунітет, і все буде добре. Гарний настрій мати і добрий імунітет. А як ви піднімаєте? У вас якісь рецепти? Це боротися зі стресом, по-перше. По-друге, це приймати якісь вітаміни, які треба тобі по назначенню доктора. Ну і все. Тим часом лікарі нагадують, єдиним дієвим методом профілактики як від грипу, так і від COVID-19 є вакцинація. Нагадують, щеплення мають змогу зробити всі охочі, звернувшись до свого сімейного лікаря.